Вчора ми дізналися таємниці особистого життя Тетяни Решетняк, а сьогодні вивідаємо секрети краси співачки. Бо погодьтеся, Таяна навіть без макіяжу виглядає бездоганно. Ходімо у гості. Привіт! Привіт! Це знов я. Проходь, будь ласка. Надійко, ти тоді роздягайся, розувайся, я тебе чекаю на кухні. Добре. Напевно, як у кожної жінки, в тебе є свої секретики краси. Більш за все люблю якісь бабусині рецепти. А саме сьогодні я тобі відкрию секрет рецепту патчі. Підочі. Так. Якщо не виспалася або набрякла зранку. Так. Я бачила багато, до речі, світлин і відомих людей, у тому числі, які просто так наліпляють і ходять до самого концерту, скажімо. Так, щоб... так і то я дуже часто вранці йду, коли до машини із ліфту. Можна виходжу, побачити. Так, у сусіди деякі сміються з мене. Ну що, давай, я задоволена. Так, нормально. Mm-hmm. Окей, тоді я зараз... Рецепт простий. Інгредієнти наші. Рецепт дуже простий, кефір. Ну, агар-агар. Це рослинний желатин, водичка. Так, це бачу, вже вирізані такі є. Заготовки в тебе, щоб швиденько, так? Масло жожоба і вітамін Е. Нам потрібно 75 мл води. Ну, приблизно це отак. Я завжди на око все вимірюю. Чайну ложку. Агар-агар зараз можна в будь-якому магазині. Так, можна трошечки більше. І нам потрібно його прокипятити щонайменше 2 хвилини. Угу. От. Зараз ми його розмішаємо добре. Потім ми додаємо в чайну ложку кефіру і пів чайної ложки масла жожоба і 10 крапель вітаміну Е. Угу. Потім готову суміш заливаємо в наші заготовочки. Угу. Кладемо в холодильник, вони там стоять приблизно 20 хвилин. Просочуються. Так, вони мають просочитися, супер. Вихолонути і потім холодними їх підкладаєш під очі. І все, і ходиш так, на 15 хвилин. Так. Угу. Ну що, давай. Я пішла кипіти воду. Угу. Ми з вами знаємо, що вітамін Е – це просто для молодості шкіри. Використовуємо у багатьох домашніх засобах, до речі, масло жожоба також живить вітамін шкіру. Вітамін Е на вії ще теж додають деколи, щоб росли вії. Так, у нас все. Треба трошечки, щоб воно постояло. А слухай, а от в магазині патчі? Простіше ж купити просто у магазині? Ти користуєшся? Простіше, так. Звісно, так. Я колись користувалася, особливо, коли ти йдеш в тур. Це зручно. Угу. Але я не можу сказати, що я довіряю виробникам, що вони дійсно тут додають чи золото, чи там тих равликів, павликів, їх слиз. І перлина. Так. І... Вони багато чого пишуть, але я тоді уявляю, скільки вони мають коштувати, якщо там буде справжнє золото. Тому я намагаюся робити ці патчі і їх використовувати вдома. Угу. Поки наша оця жижа, як я її називаю, стигне. У мене є справа до тебе. Яка? Ну як? Я ж поки збиралася до тебе, і наші глядачки про це вже знають, вони там понаписували мені, подивитися гардероб. Бо ти дуже така стильна, і ти можеш скласти такий модний, сучасний лук. Так. Я вам це все покажу. Ну, майже кімнатна температура, так? Так, можна тепер додати. Так, давай додамо собі масло жожоба. Так, півчайної ложечки. Тобі відкрию. І дуже зручно, мало інгредієнтів і в принципі... Супер. Отак тут ми їх замочимо. Ідеально. Взагалі, без брудного посуду. Ми ж маємо їх остудити, і ми того в цій формочці їх і залишимо. Так, тоді одне на одне буде накладатися. Мені подобається оця ідея з тканиною, бо так. Ми робили кілька разів «Все буде добре» патчі різноманітні. Ні, вони просто застигали, от шаром заливаєш рідину, і потім ти накладаєш без тканини. Проте у цих є яка перевага? Вони більш тонкі. Супер. Якраз 4 патчі є для мене і для тебе. Скільки чекатимемо? 20 хвилин. Супер. Потім будемо. Я колу в холодильник. Потім спробуємо, як воно. Так. Слухай, це ж є 20 хвилин, ти кажеш. Так. Може, обіцянку нашим глядачкам? Про гардероб? Так. Ми можемо піти подивитися, окей. Звісно. Пішли. Так. Ходімо зі мною до кімнати. Це не весь гардероб, який в мене є. Це частина його, і в основному концертний одяг. Я бачу, такі яскраві наряди. Так. Що стосується стилю, я дуже люблю такий кежуал. Це
один з луків, який я дуже люблю, це джинси. Так, з високою талією. Так, з високою талією джинси, так, і отакий бодік. І я така, уху! Супер. І що мені подобається, коли боді, то що, незважаючи на те, що тканина легка, ти заправляєш і нічого потім нікуди не випадає, Для повсякденного життя такі образи ти сама обираєш і компонуєш? Чи є в тебе стиліст, який допомагає? Ти знаєш, в мене є дуже багато друзів-дизайнерів, в яких є свої магазини. Це от Ілона Ролі наразі, є Катя Сільченко, до яких я приходжу, і вони мені зразу підбирають такі луки, які і мені пасують, і подобаються. І вони, знаєш, ніби і повсякденні, і красиві такі. Так, і помічають так, тебе, наскільки. Мій славнозвісний червоний плащ, який я просто обожнюю. Це саме плащ, який був відзнятий в кліпі «Осінь». Ти думав, що я славаю? Після цього кліпу мене почали називати «Червоний плащ». От, а зараз я можу навіть собі дозволити в ньому просто кудись піти і вийти. Гарні чорні штани, чорні туфлі, чорний гольфік і червоний плащ. Бачиш, раз і склав образ. Так, і склав образ. Ну, це річ, у якій не можна бути непомітною. Так. Взагалі дуже люблю штани. У мене є такі гарні білі штани, кльош з розрізами. І Боже, звідки класно. Ж вони починаються, слухай? Звідси, з талії. Ну, ти так показала, немов звідси. Там ще такі мають бути підбори величезні. Є в мене дуже екстравагантний такий топ, який мені, до речі, подарила колись Катя Сільченко. Хочеш, приміряємо? Давай, це конструкція якась. А, це на одну руку. Це рукав. І ти можеш його як повністю вдягати, бачиш, як рукав. Можна на половинку, і він буде собі там моделятися. І можна його, до речі, одягати на сорочку, можна просто на голе тіло під джинси, під. А в тебе трішки груди більше, ніж в мене, тому я не можу зачепнути. Просто кажи товстіше. Та неправда, груди більше. У мене груди, бач, маленькі. А я хочу бути такою стрункою, як ти, давай. Елі, дишу, давай. Не видихай. Давай, я криніше корсет. Давай. Та секунду, боже. Зараз вийде, все, чекай, чекай, чекай. Артисткою бути нелегко. Чекай. Я передумала бути співачкою. Я не хочу зніматися у вашому кліпі. Випустіть мене, будь ласочка. Ха? Я реально не можу. Взагалі, ти розумієш, наскільки я більше за тебе? Ну, це ефектно. А в тебе були, до речі, такі ситуації, коли ти вдягаєш, а воно не лізе? От я Сором, отакий сором. Я осоромилася просто. Ти не осоромилась? Чому? Це просто не мій розмір. Це. Просто не твій розмір. У мене багато таких ситуацій, коли я собі здаюсь дуже худенькою такою, знаєш, тендітною, а приходжу до дизайнерів або до магазину і хочу одягнути річ, а воно просто на мене не лазить. Я думаю, ну я ж ніби що не ви? Дуже, знаєш, якась велика, і чого я не можу на себе натягнути ці штани? Зараз я тобі ще покажу сукню мою улюблену. В ній виступати неможливо, тільки через те, що її неможливо виглядати. Вона довжелезна, величезна. Угу. Уявляєш, дивися, ось така сукня. Боже, яка краса! І ти йдеш, і воно так все розвивається, і тут ще рукавчики з кривими. А яку ти пісню співала? Яку? Це я співала пісню «Грішу». Ну що поділає, грішу. І ще є в мене костюм з Євробачення. І не один. Ліля! Та-да-да-да. А що там, під нею не було нічого? Є, є бодік. Кому сукня, а кому і сорочка, бачиш? Бо я здоровезле таке. Гарний колір. Неправда. Це я мала, в принципі, на другий ефір в цьому бути на Лелі, на Євробаченні. Але я вирішила, що мені хочеться більше в костюмі бути. Ясно. Я думала, це ти вже приготувала їхати на Євробачення. Я в захваті, але не будемо забувати, чим ми з тобою займаємося. Так? Якщо час йти, то давай бігаємо. Так, вони застигли. Дивись, скільки вони такі желені. Їх дуже легко накладати, і вони тримаються добре під очима. Ого, клас.
Це ж маємо без косметики наносити. Так, це обов'язково наноситься на очищену шкіру, але якщо є кон'юнктивіт в когось, то не можна ніяк. Або якісь подразнення. Так, якщо... Скільки ми будемо так відпочивати? Mm. Я думаю, що воно не завадить. Чим більше, тим краще. Яка ж приємна процедура. Скажи, уявляєш, що там через те, що там вітамін Е є, дуже корисний для шкіри, тому що він її зволожує, він знімає почервоніння. Оці патчі, вони дуже добре знімають набряк. Так розслабляє. Скільки ти працюєш довго, і вночі, і в день. Так як всі ведучі, артисти, так, працюють 24 години. Ну, добре. І ти одягаєш патчі, за 15-20 хвилин все плохо. Ні, тобі може поправити. А сміятися з патчами можна лише так. Слухай, 15 хвилин так швидко минуло. Скажи, як не ніколи. Хочеться знімати, але я відчуваю, що просто кожа всотала частину. Так. Вони вже тали. Супер. І значить, їх пора знімати. І що, викидати чи можна знов у суміш? Ні, їх треба викидати. Ти можеш, в принципі, зробити собі декілька цих патчів, штук так, 10 на 5 днів. Кладеш або в скляну ємність, або в пластиковий, накриваєш їх харчовою плівкою і все буде добре. Слухай, я в захваті, тому що от зараз я знімаю залишки сочей і одразу використовую це як крем для рук. Правильно. Це просто... Ідеально. Я прийшла до тебе, і знаєш, мені таке враження, що я відпочила душею і тілом. Ти знаєш, я рада, що так сталося. Спасибі тобі велике за те, що завітала до мене додому, принесла мені сонце, щастя і радість. І от ти зараз думаєш, нарешті Надя піде. Я повернуся завтра. Ти пам'ятаєш, що ми домовилися, що ти покажеш вправи, так, які можна робити вдома і не обов'язково пертися оце до тренажерного залу. Це запросто, я тобі покажу декілька вправ, тобі сподобається. Домовились.